Дивіться, ну, сталося то, що сталося, навіть поїхала в нашого карліка башня трохи. Виходить, почалась війна. Наскільки це серйозно, не серйозно, я не розумію, тому що мало інформації. Що я хочу сказати, щоб я написав вам всім повідомлення. Ситуація така, ми продовжуємо працювати в режимі, треба зберігати по максимуму спокій. То, що я говорив на нараді, правда, я говорив тільки швейному цеху, але скажу всім. В житті треба впливати тільки на те, що ти можеш впливати. І ситуація наступна, що якщо ми можемо працювати, будемо працювати, якщо буде в цьому потреба. При введенні військового стану будуть свої другі моменти, які будемо вирішувати оперативно. Повторюся, раз це все пройшло, то треба розуміти, що напевно краще, що зараз краще, що ми це все вирішували, не наші діти. Ось з дітьми то було б страшніше. Якщо комусь, тепер офіційна частина, якщо комусь дуже страшно або треба виїхати кудись, не осужу, не подумаю навіть. І, в принципі, другі, це кожна своя особиста справа. Я буду працювати тут на місці. Я не знаю, водні буду за декілька годин, дехто спить. Я вам скину ці повідомлення, перекиньте тільки собі, так що не за межі. Не виходило наше підприємство. Зараз, бо тут мені мама побачила новості, дзвонить. Коротше, така ситуація. Офіційно на роботу йдемо, працюємо і хуярим так, щоб шапка заверталася. Все на перемогу. Якщо в когось щось там діти і завести, все ж, ну, не осужу, ситуація така, що ви рішаєте самі. Тому що відповідальність життя – це така кухня. А так тримайтеся, українці, мусимо вести.